також наближають перемогу й інші благодійники. Унікальний дитячий аукціон в Запоріжжі підтримали у тому числі і народні обранці. Що за роботи були на ньому представлені і чому підтримка Збройних сил така важлива навіть для малечі? Все дізнаєтеся з нашого матеріалу. Запорізька малеча малює картини, кошти від їхнього продажу йдуть на будівництво лазні на колесах для бійців ЗСУ. Українці неймовірні, вони не раз доводили це твердження своїми вчинками. І продовжують дивувати. Вихованці Запорізької гімназії номер 6 за підтримки благодійного фонду «Крила захисників України» вирішили створити серію картин і організувати аукціон. В благодійній акції взяли участь десятки людей. Одну з робіт придбав і народний депутат від Запоріжжя Геннадій Касай. Такі благодійні дії від наших діточок ми впевнено повинні доносити до наших всіх людей і залучати як можна більше людей в цьому благодійних питаннях. Тому це з таким позивом в серці. Чому вибрав цю картину? Я не можу так просто сказати, чому її вибрав. Напевно, тому що це на злобу дня сьогоднішнього, тому що йде повномасштабне вторгнення. Да? Окупантів, і наші діти це вже також розуміють і висказують свої там думки в цих картинах, яких ми сьогодні бачимо. Кіт з жовто-блакитними очима у войовничому вбранні та гербом України на чолі – своєрідне втілення переможного духу українського воїна. Дітей, які створили цей шедевр, надихнула воля до перемоги нашого народу. Батьки всіляко допомагали, бо вважають, долучатись до волонтерства сьогодні повинен кожен, хто має таку змогу. Всі активно долучаються до допомоги ЗСУ, тому що саме завдяки ним ми зараз не виїхали з міста, ми живемо, ми працюємо, наші діти навчаються. Тому зараз по всій країні дуже активно йде дитяча саме допомога та збір коштів на ЗСУ. Ми від своїх дітей дуже часто зараз чуємо, чому інші можуть допомагати, а я не допомагаю. Тому виникла така ідея саме зібрати кошти завдяки малюнкам, дитячим малюнкам. Зібрані кошти від продажу підуть на будівництво автолазні для наших захисників. Адже в нинішніх погодних умовах зігрітися під гарячим душем, попрати білизну – дорого коштує. Тому й обрали саме таку мету для донацій. Для благодійного фонду, що підтримує цю дитячу акцію, це вже не перша автолазня. Попит є, тому вирішили продовжувати. Після автолазні першої було декілька звернень з підрозділів, і вони просили, щоб теж для них зробили. Наразі на передовій немає тих умов, які б дозволили їм помитися, випрати речі. І навіть у цьому проєкті новому автолазні буде сушарка, навіть що вони зможуть і висушити вже речі, бо вже зима, і воно холодно дуже купатися в річках та в літніх душах. На аукціоні представлено понад два десятки картин. Усі вони на патріотичну тематику. Ті, хто виявив бажання купити, кажуть, роботи дітей точно відображають нинішній час. Про дитячу ініціативу знають і бійці, для яких роблять такий подарунок. А це точно надихає. Якщо ми там доносимо до них, що ми тут робимо в тилу, що роблять наші діти, що роблять наші мами, це буде підносити їх дух, і перемога буде тільки за нами.